Сьогодні вашій увазі представляється лекція на тему «Мінливість у людини як властивість життя та генетичне явище». Особливістю виду людина розумна є надзвичайно великий діапазон коливань – морфологічних, фізіологічних, біохімічних та імунологічних та інших ознак і властивостей, в тому числі патологічних, які обумовлені різними формами мінливості. Мінливість є причиною існування конституційних та екологічних типів і рас людей. Крім того, людина своєю діяльністю і способом життя суттєво визначає і індивідуалізує екологічні чинники, а відтак і індивідуальний прояв ознак і властивості, включаючи патологічні зміни. За таких умов лікарю важливо знати сутність, форми, механізми та чинники мінливості для діагностики, лікування і профілактики захворювань. Сьогодні ми з вами зупинимось докладніше на таких питаннях. Що таке мінливість? Її класифікація. Розглянемо докладніше фенотипову, генотипову, комбінативну та мутаційну. Визначимо, що таке мутагенез. І розглянемо класифікацію мутагенів. Також розглянемо тератогенез та характеристику тератогенних факторів та їх вплив на організм людини. Мінливість представляє собою здатність живих організмів набувати нових ознак, відмінних від перших і їхніх станів у процесі індивідуального розвитку. Розрізняють декілька типів мінливості – спадкову, модифікаційну і неспадкову. Індивідуально розрізняють, це відмінність між окремими особинами, і групову, між групами особин, наприклад, різними популяціями даного виду. Групова мінливість є похідною від індивідуальної. Крім того, існує якісна та кількісна, та спрямована та неспрямована мінливість. Крім того, мінливість є протилежним процесом спадковості і забезпечує появу нових ознак і їхніх станів, завдяки чому утворюють нові види і відбуваються процеси мутагенезу. Спадкова мінливість – це мінливість, яка характеризується зміною генотипу внаслідок мутацій або перекомбінацій під час злиття гамет при заплідненні. Зміни, викликані спадковою мінливістю, успадковуються. Спадкова мінливість приймається синтетичною теорією еволюції як основа природного добору. Як вже ми говорили, що спадкова мінливість поділяється на комбінативну та мутаційну. Комбінативна мінливість. Комбінативна мінливість – це поява нових поєднань ознак внаслідок рекомбінації генів. Причини комбінативної мінливості. Перше – це незалежне розходження хромосом під час мейозу, випадкове сполучення хромосом під час запліднення та кросінговер. Мутаційна мінливість зумовлює зміну структури спадкових одиниць, генів або хромосом та успадкування цих змін. Поділяються ці зміни на геномні зі зміною кількості хромосом, поліплоїдія, гетероплоїдія та хромосомні мутації, які бувають проявляються у вигляді делеції, це випадіння ділянки хромосоми, дуплікації, як ви бачите, коли подвоюються ділянки хромосоми, інверсія, це поворот ділянки хромосоми на 180 градусів, транслокація або перенесення ділянки хромосоми на іншу хромосому. Генні – це зачіпання структури гена, а саме ділянки, що складається з двох нуклеотидів. Ця ділянка називається мутон. Мутаційна мінливість приймається синтетичною теорією, як ми вже говорили, як субстрат природного добору. Згідно цієї теорії, етапи природного добору поділяються на такі стадії. Це спочатку з'являється особина з новими ознаками, наприклад, мутаціями. Потім вони, мутації, виявляються здатними або нездатними залишити нащадків. І якщо особина все ж таки залишає нащадків, то зміни у її генотипі закриються.
неспадкова або модифікаційна мінливість. Це мінливість, що характеризується зміною фенотипу під дію зовнішніх умов навколишнього середовища. Зміни у більшості випадків носять адаптивний характер. Крім того, існує поняття так званої норми реакції при характеристиці модифікаційної мінливості. Вона зумовлена реакцією генотипу на зовнішнє середовище. Існує так звана широка норма реакції, вузька і однозначна норма реакції. Модифікаційна мінливість класифікується ще за іншими принципами. Перше – це за впливом на організм. Розрізняють морфологічні зміни, які викликані схожими на мутації явищами, та морфози, які, тобто морфологічні зміни, зумовлені дією екстремальних умов навколишнього середовища. Крім того, розрізняють форми мінливості за часом. Ті, які зберігаються лише у особин, яка зазнала змін внаслідок дії навколишнього середовища, або зберігаються протягом 2-3 поколінь, наприклад, лактозний оперен кишкової палички або регуляція активності деяких бактеріофагів. Крім того, за значенням розрізняють морфози, адаптаційні модифікації та фенокопії. За характером змін – це морфологічні, зміни забарвлення та зміни гомеостазу. На цьому слайді вам показана саме порівняльна характеристика спадкової та неспадкової мінливості. Більш докладно ми з вами порівняльний аналіз зробимо на практичному занятті. Мутації. Мутації представляють собою зміни генетичного матеріалу, зазвичай ДНК або РНК. Мутації можуть бути викликані помилками копіювання генетичного матеріалу протягом поділу клітини, різним видам опромінення, хімічними речовинами, які називаються мутагенами, вірусами або можуть бути, відбуватися свідомо під клітинним контролем протягом таких процесів, як мейоз або гіпермутація. Мутації поділяються на генеративні, які можуть бути передані нащадкам, і соматичні. Соматичні мутації не можуть передатися нащадкам. Класифікація мутацій за впливом на життєдіяльність. Бувають вони корисні, нейтральні, летальні, напівлетальні і умовно летальні. За ефектом на структуру. Поділяють вони на невеликі мутації, що охоплюють один або декілька нуклеотидів, і точкові мутації, часто викликані хімічними речовинами або помилками при реплікації ДНК, і представляють собою зміни одного нуклеотиду іншого. Точкові мутації, які відбуваються в межах області гена, що кодує білки, можуть бути класифіковані на три види, залежно від того, для чого використовуються помилкові кодони. Перше – це може бути безмовні мутації, які кодують ту ж саму амінокислоту, місенс-мутації, які кодують іншу амінокислоту, і нонсенс-мутації, які кодують код зупинки, тобто стоп-кодон під час трансляції білка. За аспектом зміненого фенотипу бувають морфологічні та біохімічні. Морфологічні впливають на зовнішність індивіду і можуть змінити, наприклад, висоту зросту, вигляд насінини і так далі. Біохімічні мутації призводять до пошкоджень, що зупиняють ферментативний шлях. Часто морфологічні мутанти – це прямий результат мутацій завдяки ферментативному процесу. Мутації також бувають умовні, це ті, які мають фенотип дикого типу за певними природними умовами, і мутантом фенотип за певними іншими умовами. Умовні мутації також можуть бути смертельними. Причини мутації бувають спонтанні і вимушені. Мутагени поділяються на фізичні, хімічні та біологічні. Мутагени – це ті речовини, які спричиняють мутації. Крім того, існують так звані тератогени, тобто фактори навколишнього середовища, що викликають природжені вади розвитку.
Тератогенез представляє собою формування аномалій в результаті порушень процесу ембріонального розвитку, зумовлених несприятливим впливом різних чинників. Ось найбільш поширеним буває алкогольний синдром плоду, саме який відноситься до, як наслідком якого є тератогенний вплив зовнішнього середовища. Класифікація мутаційної мінливості бувають геномні, поліплоїдія, що поділяється на мейотичну, зиготичну та мітотичну, і хромосомні аберації, коли відбувається зміна структури хромосоми. Ми вже їх згадували, повторюся, це делеція, дуплікація, інверсія та транслокація. Крім того, в організмі людини, організм людини здатний до антимутагенезу. І він представляє собою процес запобігання закріпленню мутацій, що пов'язані з пошкодженням хромосоми або гена в початковому стані. Існує природний антимутагенез, коли відбувається парна кількість, у нас є парна кількість хромосом, повтори деяких генів, триплетність генетичного коду, його вираженість і репарація ДНК. Так званий штучний мутагенез під дію певних синтезованих речовин або природних речовин, які впливають саме на життєдіяльність клітини в цілому. Тому ми сьогодні з вами розглянули основні види мутацій, визначили, що таке мутагени, що таке тератогени, і в цілому розглянули, що таке мінливість і які форми бувають. Більш докладніше ще раз проговоримо і при вирішенні задачі, при розгляді теоретичних питань вже на практичному занятті. Дякую за увагу.